наш голос – це голос полонених. Хмельничанка Катерина прийшла на акцію «Поверніть героїв із полону», аби розповіла підтримати рідних військовополонених і безвісти зниклих. Це одне з місць, де ці сім'ї можуть поспілкуватися, знати, що їх підтримають, що їм допоможуть чимось. А для військовополонених це, ну, це можливість, щоб за них говорили. Ми сьогодні стоїмо як символ незламності і боротьби за право на життя наших рідних і близьких. Зі слів координаторки акції Лесі Стебло, понад 50 українців стали учасниками 82-ї акції в Хмельницькому. Юлія приїхала з Кременчуга Полтавської області. З російського полону, розповіла, чекає брата. Він добровольцем пішов ще в 2015 році, знаходився в Маріуполі, вийшов у почесний полон з Азовсталі. Рішення брата піти захищати Україну, каже Юлія, для неї було очевидним. Тому що він українець, тому що ми народилися, прожили все життя в Україні, і тут народилися наші діти, живуть наші батьки, тому це нормально. Рік і два місяці, розповіла Тетяна з Кам'янця-Подільського, як на Донеччині зник безвісти її чоловік. Дуже його чекаю, не тільки я, його ще вдома двоє дітей чекає. Син її, маленька донечка, яку він так чекав, і ще ні разу не бачив, їй тільки рочок. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», зі слів її координаторки, запланована в Хмельницькому 15 березня. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.